дуже показовим є сьогоднішній указ Путіна. У всякому разі він сьогодні оприлюднений. В цьому указі Путін надає гриф «таємно» на інформацію, яка стосується втрат військових в мирний період. Путін хоче приховати як участь своїх військових на війні на сході нашої країни, яку веде безпосередньо Російська Федерація проти нас, так і ті значні втрати, які він несе під час цієї війни. Але не можна приховати те, що відомо всьому світі.